sometimes life is too complicated, especially when girls try to find husband. So, next hip hop story from Ukrainian Carpathian mountains about one girl who tries to find husband, but nobody suits her. It's long story. Послухайте, люди добрі, що хочу казати. А я хочу про всіх хлопців співанку співати. І якби знала моя мамко, що то може Дмитро, ти без мене щонеділі і збирала хитро. І якби знала моя мамко, що може Михайло, ти без мене щонеділі і збирала войну. Like